Сьогодні ми відвідали наше місто-побратим Німодлін з таким чудовим візитом, з робочим візитом. Цього року ми відзначаємо 20-ту річницю підписання угоди співпраці між Німодліном і Долиною. Ми сьогодні згадували ті події, як відбувалося підписання. Ми говорили з людьми, які були присутні при підписанні, а також ми будували свої плани на майбутнє. Спільні проекти, які ми хочемо реалізувати, це є проекти, пов'язані із оздоровленням, з будівництвом тенджні, з ремонтом басейну, а також культурна і спортивна співпраця між нашими громадами, яка, на жаль, в час ковіду і час війни була призупинена. Зараз ми з новою силою почнемо втілювати ці проекти. Переконаний, перемога буде швидко, і після перемоги нам все вдасться. Величезне спасибі бурмістру, пані Дороті, всім, хто нас прийняв, показали, як живе наше місто побратим, з якими проблемами стикається, як допомагає, в тому числі, нашим громадянам, нашим біженцям, як навчають, в тому числі, і наших дітей, яких 12 вчиться в школі в Німодліні. Тому величезне спасибі за спілкування, за співпрацю, за допомогу. Разом ми переможемо.